Це от збирається, а потім по ній вишиваються малюнки. Майстриня з Кам'янця-Подільського Світлана Макаренко тримає в руках полотно з вишивкою-збиранкою. Це розповіла одна з 20 українських технік, якою споконвіку оздоблювали святкове вбрання. Сорочки шилися по прямій, ця тканина була кроєна по прямій, і трошки, щоб її посадити на форму, її збирали біля шиї, біля манжета рукава збирали, робили пишне. Це треба її отут зібрати. Оце якраз збиранки, це робили. І тут треба зібрати. За словами Світлани Макаренко, кількість збиранок на сорочці українки свідчила про її рівень достатку. Чим більше роблять збиранок, то більше використовуються тканини, і це на свято роблять, і жінки, чим більше використовували тканини на сорочку, то вони могли показати свою заможність. Українську вишивку Світлана Макаренко досліджує понад 35 років. Своїми знаннями, розповіла, ділиться з дітьми і дорослими. Майстер-клас у Хмельницькому зі створення збиранки майстриня розпочала з історії вишивального мистецтва. Після перейшла до практичної частини. Розклала біле полотно і готується до вишивання Катерина Лялюк із Харкова, яка нині живе в Хмельницькому. Дуже цікаво, раніше також, але я просто вишивала хрестиком, загальнішись. А це саме українська вишивка, як взагалі створюється, історію створення. За новим вишивальним досвідом, розповіла, прийшла на майстер-клас Ольга Колокольникова з Хмельницького. До цього, каже, вишивала хрестиком. Мені було цікаво побачити щось нове, як виконують інші вишивальниці, тому що я сама люблю вишивати. Дома вишиваю, це моє якесь хобі. Тому прийшла подивитися і досвід прийняти від інших вишивальниць. Навчитися робити вишивку-збиранку на майстер-клас у Хмельницькому, за словами майстрині Світлани Макаренко, прийшли близько 20 жителів обласного центру. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.